Ви знаєте, самого ранку ми коли сьогодні розпочинали, говорили, що в нас сьогодні і благовіщення, що в нас сьогодні день здоров'я, і обов'язково в нас сьогодні дуже веселий день, принаймні в Хмельницькому. Чому? Тому що о 7 годині вечора в театрі імені Стрицького буде відбуватися перший чемпіонат Хмельницького з гумору. І ви знаєте, було б дивно і нелогічно, якби ми сьогодні не запросили людей, які допомагають нам в організації того свята. Я з ними відправляюсь. Да. Іринка Саботович, дорогі друзі, сьогодні в нас в гостях. Вона є представником. Привіт, Іринко. Здоров. Привіт. Вона є представником, сідай, де тобі зручніше? Мабуть там, бо вона пересяде на синій мішок, тут вона є. І все, ми її більше не знайдемо. Не знайдемо. Є представником компанії, яка є основним партнером сьогодні, основним спонсором, компанія Free Choice. Правильно я кажу? Так. Розкажи більш детально, що це за компанія, чим ви займаєтеся? Free Choice, це вільний вибір? Так, Free Choice перекладається з англійської мови як вільний вибір. Ми надаємо послуги людям для вступу в Польщу. Допомагаєте? Допомагаємо. Тобто в якісь вузи, правильно? Так. Кращі вузи Варшави, в нас є з ними підписані контракти. Ми допомагаємо абітурієнтам, студентам, люди, які хочуть отримати другу вищу освіту. Так все просто. Я думав, що ви десь взятки носите. Коли ви знаєте, куди нести взятку, ми вам допоможемо. Напевно, в Польщі взятки не беруть. Не беруть ж там, певно? Ні, в Польщі взятки. Боже, які молодці. Так і в нас не беруть. Да? Да, не можу так казати. Не можу. Ти знаєш, от я хотів запитати, чи стає зараз оцей рух дуже популярним насправді? Я думаю, що от у мене, от просто у нас в команді особисто, ну, в нашій команді є хлопачка, Вадим Квек, до речі, тобі також вітання, він зараз також в Хмельницькому приїхав нас в гості, тому що також навчається в Польщі зараз, саме в Варшаві. І от мені взагалі здається, що дуже багато зараз студентів, зараз стало модним їхати з України, саме в Польщу. Воно просто не настільки дорожче вчитися за кордоном, як на Україні. Так, так, саме так. У мене також дуже багато зараз знайомих, які навчаються в Польщі. Ну, особливо в Варшаві. Ти їх відправляєш. Особливо в Варшаві. Ну, їм дуже там подобається, тому що якщо дивитися з фінансової сторони, то це виходить майже так само, як в нас. Можливо, навіть в деяких вузах і дешевше. Але там дуже весело, дуже цікаво, тому що там дуже багато різних заходів. Ти маєш візу європейську, ти катаєшся. Так, це вже як це здоров'я. Плюс ти бачиш світ, тому що ти отримуєш так візу, і ти можеш вільно пересуватися вже по території Європи. Ну, я якраз тебе доповню цьому питанню. Насправді, знову ж таки, Вадим наш навчається в Польщі. Ми от Сергій недавно їздили в Німеччину, також приймали участь в західноєвропейській лізі КВН. І дійсно без проблем, ти знаєш, нам було треба там, щоб відкрити німецьку візу, там треба було купу всяких бумажок, папірів позбирати, щоб це все зробити. Без проблем Вадим зі своєю польською візою поїхав в Германію, ніяких питань тому не виникало. Друзі, дійсно стає цей рух дійсно дуже зараз популярним. Які вузи взагалі там є в Польщі? Куди відправляєте? От вивчився я тут, не знаю, на радіотехніка, я не знаю, Хмельницький національний, до прикладу, університет, чи то управління, Хмельницький університет управління і права, наприклад, я юрист. От куди мені йти? Що ви можете запропонувати? У нас підписані контракти більш ніж з 15 вузами в Варшаві. Досить широкий вибір. Досить широкий вибір, досить багато різних факультетів, спеціальностей, так що ну, ми задовільнимо майже всі питання, всі потреби, і я думаю, що ви будете задоволені. Іринка, які потрібні документи? От, знову ж таки, закінчив я, до прикладу, вуз, 5 курсів, наприклад. Які мені треба зібрати документи, щоб поїхати в Польщу? Що йому там робити, скажи? Він кінчив вже в нас універ, що він може робити в Польщі? От кого хоче, то злиняти на 2 роки. Ну, більш детальну інформацію ми можемо запропонувати. В нас є соцмережі, в нас також є офіс на Подільській 93. Давай одразу, поки ти можеш розказувати, я одразу ваші всі основні контакти закину зараз в нашу публічну сторінку, дорогі друзі. І всіх тих, кого цікавить саме відправлятися за... А скільки вже відправили людей туди? Ну, так як ми тільки розвиваємося, то ще не зовсім багато, але заявок на цей рік вже досить багато є. Багато, так? Так, так, дуже багато людей хочуть навчатися в Польщі, як не дивно. Хлопці, дівчата в основному кого відправляєте? Різні зовсім. І хлопці, і дівчата, і також є вже і випускники, і на магістратуру, і на другу вищу освіту. Так, ну, тобто повністю, дивись, тобто повністю я зібрав весь необхідний пакет документів, про які ви так, ми вам допомагаємо збирати ці документи, ми вам допомагаємо заповняти всі анкети. Збираємо сумку.
Якщо треба, гладимо сорочку. Так, так. Якщо треба, ми і сумку зберемо, і на вокзал проведемо, і вечірку прощальну. Тобто повністю дивись, тобто повністю всі необхідні послуги. Тобто я до вас прийшов, так, все, так, сів в автобус. Ви організовуєте якісь автобуси, скільки замічаєте? Також є екскурсії ми організовуємо. Навіть екскурсії? Ну, ми можемо допомогти з тим, щоб поїхати туди, і це вже все побачити на місці. Як ви будете навчатись, де ви будете проживати, з... Де ви будете спати, з ким ви будете товаришувати? З ким ви будете спати? Це все повністю інформація. Скільки це коштує? От такого от мені цікаво. Це що... також залежить від вузу, від якого, який ви виберете, від факультету, на який ви хочете вступити. Ну і також залежить від того, ви студент, абітурієнт чи... Тобто, ну, чи друге вище, так? Так, так. І маю на увазі, от взагалі, от ваші послуги насправді. Чи це є для кожного також це індивідуально? Так, також індивідуально, так. Ну, не подивилися, прийшов з айфоном, так, штука баксів. Дві. Дві. Дві, а що стоїть? Ага, хорошо. Де знаходиться офіс? Подільська, 93. Подільська, 93. Дорогі друзі, всіх ми вас запрошуємо, дійсно, Подільська, 93, ви знаєте, прикро, можливо, в якійсь мірі казати, що насправді дійсно поки що немає, знаєш, такого належного. Я жалію, що в мене не було такої змоги, от повчитися це в Європі. Я би задоволений. Ну, теза Вадима ще рутіше, що він зараз навчається в Польщі, що людина отримає європейську вже освіту, подивиться в кінці кінців ту Європу, і Free Choice, друзі, саме допомагає кожному з вас отримати таку можливість. Правильно розумію? Так, звичайно. Я тобі дуже дякую, Іринка. Ну, я можу побажати вам лише одного, щоб вас, клієнтів ваших ставало все більше і більше, толкових, грамотних, щоб відправляли, щоб вони одразу, щоб все ж таки вони повертались. Ти знаєш, все ж таки, от хотілося, щоб все ж таки вони вивчились. Кваліфікованими спеціалістами. Да, і тут в нас в Хмельницькому відкривали нормальний, кльовий ларьок з хот-догом і заробляли на тому гроші. Давай, ну знаєш, у нас є така традиція, ми робимо селфі з нашими гостями, не хотіли би робити виняток сьогодні, тому давай ми з тобою також зараз фотографуємося. Так, так, посміхаємось. Очікай, да, бо я фотографую апарат. Угу. Так, Іринко, посміхаємось і Машем, як казали в тому відомому всім мультику. Ми так тобі дякуємо дуже. Так, Ірин... До вечора, да, на вашому святі. Обов'язково, друзі, правильно каже Іринка, сьогодні компанія Free Choice так є ще основним партнером сьогоднішнього гумористичного свята. Дякуємо так тобі, Іринка. Дуже дякую. Все, ввечері сьогодні побачимо. Я тебе проведу. Давай. Ірина Саботович, дорогі друзі, була в нас сьогодні в прямому ефірі, представник компанії Free Choice. Саме вони займаються такими послугами, як відправленням студентів за кордон, надають їм таку можливість поїхати не лише подивитися той за кордон, як він виглядає, а ще й отримати там освіту.